Доброго дня, шановні відеоглядачі. Після того, як старі ремені прохудилися, купив нові два штучки. Купив 1800. Ну, поставив стоять. Але з'явилась ось така неприємна штука. Значить, ось цей натяжний болт, яким натягуємо ремені, оказався замалий і входить в затяжку тільки на два витока. Ну, це нікуди не годиться, як на мене. Тому я пропоную ось що. Значить, виготовив я шпильку. До такого болта виготовив я шпильку, трошки більшу за болт для кращого натягу. Використовуючи гайку шайбочку, я ж зможу запросто натягнути так, як мені потрібно, закрутити шпилечку хорошо, щоб вона там сиділа в гнізді, ну і тут затягувати теж хватить мені місця. Звісно, сама основна трудність виготовлення шпильки – це точно нарізати різьбу. Не маючи топерного станка, ну, скажімо так, складно нарізати велику різьбу. Ну, вдалося мені скільки нарізати, мені кажеться, для натягу цього буде достатньо. Тих ремнів, які в мене є. Крім того, використання шпильки дає нам те, що ось в чугунній основі, ну, може не чугунній, не знаю, ну, коротше, це не метал такий собі. Крутити болта теж не дуже часто можна. Для того, щоб різьбу не зірвати, шпильку використовувати, ну, от, найкраще. Закручується, значить, ну, закручується шпилька, ви знаєте, да? Дві гаєчки. Зажали, закрутили шпильку хорошо, і все. Потім нормально затягнеться наш двигун. Як натягувати двигун, центрувати його, мені кажеться, не стоїть показувати, всі це бачили. Відкручуються гайки, ось ці гайки відкручуються для того, щоб поміняти його, подвинути в такій плоскості і поставити паралельно муфті. І ось оці два болта для того, щоб переміщати вперед-назад. Ну, там просто. Так, ну ось шпильку закрутив. Як бачите, на повну різьбу, там близько 2 см. І на виході залишилось теж прилично для того, щоб хорошо натягнути. Значить, двигун я вже поміняв, он, бачите, навіть труба торчить, якою я змінював положення двигуна. Ну ось, на мій погляд, наче поставив. Так, що там, видно, не видно? Ну, вроді би, як плоско-паралельно. Тепер мені достатньо натягнути ремені. До речі, виконуючи такі роботи по натягуванню ременів, є хороша можливість зняти ці ремені і перевірити на наявність люфтів в щепленні. Тобто обов'язково треба її освободити від ременів і пошатати в різних плоскостях і перевірити, чи не розшатався підшипник, чи все там з ним в порядку. Тому що коли працює двигун, навіть якийсь там скрежет, гуркітися і ще щось можна не почути. А от таким чином можна побачити, почути. Ну ось, перевіряю люфт. Ну, там щось є, тільки чуть-чуть, геть малость. Тобто, в принципі, для підшипників це допустимо. Ну ось, крутиться, як чуєте, без всяких заїдань і тихенько, так як треба підшипнику. Все, працюємо далі.
Після того, як ремені виставлені, двигун зажатий на платформі, можна затягувати. Затягувати тут також незадоволення. Знову ж таки, ремонтність такого вузла дуже висока. Так. Ще чуть-чуть. Достатньо. Ось такий прогиб я забезпечую. Ну, на трошки є, звісно. Не знаю, правильно чи неправильно, ну нормально. Проскальзувати не буде. І навантаження на підшипники буде мінімальне. Все, осталося зажати болти платформи, які не дадуть їй соватись вперед-назад, щоб не держалося все на шпильки. І все. Будемо їздити далі. Все. До побачення. До нових зустрічей.